колись це мусило статись. І це сталося. Вони свій хліб даром не їли. Мене вистежили 5 березня 1950 року. Що ви шукаєте? Доброго ранку. Медальйончик, матір Божу, так? Вже не знайду. Ця купель дає мені більше, як їхні ванни. Вони вже мені порядно надоїли. Сьогодні маєте від них спокій. Але треба робити кардіограму. Лікар вже домовився. Люблю ці міста. Да. Тишина, покой. Да. У вас білокам'яний такого не сыщеш, а? Возможно, возможно. Да за 20 лет московской прописки я, по сути, жил там. Если года 4 наберется, хорошо. Ну, надеюсь, эта командировка не очень уж затянется. От многотысячной украинской повстанческой армии, по сути, остались мелкие разрозненные отряды. Круг сужается. Генерал Шухевич из матерого вожака стаи превращается в волка-одиночку. Да, но у них сохранилось эшелонированное глубокое подполье. Это намного хуже, чем вооруженная банда. В этом направлении у нас как раз в последнее время лед тронулся. Есть определенные наработки по работе с местным населением. Первые успехи. Да, Владимир Викторович, мы приняли решение вас разжаловать. Майора. Шутка. В этом звании вы поедете во Львов. А, понимаю, понимаю. Конечно, для оперативной работы в такой форме это намного удобнее. Не только. Вы как охотник будете передвигаться по местности. Естественно, светиться. А у бандеровцев на счету есть и генералы. Батутин, Москаленко, поляк Серчевский. Ну, это вы немного преувеличиваете. Не скажите. Так во время войны Люция не при вас будет сказано, приехал на Волынь с тем, чтобы Шухевича привезти в Берлин в кандалах. А кого привезли? Да, я понимаю, силы у них уже не те, но СБ, служба безопасности, работает, будь здоров. Поэтому, Владимир Викторович, мне не хотелось бы отвечать за вас перед Лаврентием Павловичем. Ну, вот. Спасибо. Все. Дякую. Да. И передать от меня привет доктору Шублазе. Угу.
Покурим, доктор? Доставай свои дорогие. А что за фре? Учителя со Львовщины. Да? Вас ознакомят со всей агентурной сетью и со всеми досье на лиц, находящихся в разработке. Я намерен вести оперативный поиск лично. Мне нужен специальный оперативный отряд. Вы его получите. Он частично укомплектован бойцами, умеющими работать под видом отряда мнимой УПА. Да. Обратите внимание на этого спеца. Пашкевич, очень ценный агент. Работал по бендеровцам и по Шухевичу лично. В гестапо. Перевербован поляками, потом перешел к нам. Ушлый собака. Дважды нащупывали концы выхода на Шухевича, но, увы. Думаю, вы сработаетесь. Все результаты превзошли мои ожидания. Вы снова готовы в бой. У який бой? Ну, это есть такое выражение. Вы что, никогда не слыхали? Не. Впрочем, профессия учителя посложнее военной. Но он у вас молодцом. Мы вам дуже дячні, пане Шугладзе. Дякую. Пане, пане, ах, эти западенцы. Привыкайте к слову товарищ. Я перепрошую. Да мне-то что? Но знаете, это небезопасно. Дураков хватает. Тут о вас уже один наводил справки. Но, до свидания. Щиро дякую. Счастливой пути. Вы запрашивали Львов? Информация точная. Таких учителей в Бродах нет. Відтепер ми Літинські. Легенду пам'ятаєте? Так, Марта Василівна, Стрийський район. Добре. Запам'ятайте всі деталі. Одихаючи? Так, власне, ми на лікуванні. Хороше діло. Западенці? Так. Я по розговору чую. У вас там як? З бандерами ще воюють? Та ще воюють. Кажуть, ними який генерал командує. Чи то німецький, чи то американський. Та ні, вони свого мають. О, вас ловлять. А чого вони? Море, границя, всяке случається. Проверка вещей и документов. Выходите, граждане. Извините, товарищ полковник. У нас ЧП в порту. Це по нас. Це дзвонять по нас. Ти що? Це Великдень. Це хліби святять. Ти що? Ми будемо жити. Чуєш?
Телепатися цією тежеркою до Кишинева, а потім до Чернівців. Ліпше було б поїздом. Та ні, в поїздах. Там завжди лазять перевдягнені агенти. А в літаках? В великих то так, а в менших безпечніше. Треба мати добрі документи, а ми такі маємо. Ви ліпше признайтеся, що боїтеся літати, а? Боюся. Щодо українців перейшла будь-які межі. Ми мусимо голосно на весь світ запротестувати проти погромів, проти закриття українських шкіл. А ось і друг дзвін. Кіно. Колонізацією освіти керує куратор Собінський. Він мусить вмерти. Він мусить вмерти. Він мусить вмерти. Він мусить вмерти. Бандеровское подполье снова активизировалось. Вооруженные вылазки, провокации, диверсии, распространение литературы, листовок. И вот очередная наглая вылазка. По приказу командующего УПА Чупринки войсковое отделение «Хмары» осуществила рейд по румынской территории. И вдумайтесь, без потерь возвратилась через границу обратно. Товарищ генерал, в этой округе сотни расформировались еще в 47 году. Да, это известная тактика. Подразделения формировались из так называемых боевок, из ушедших в глубокое подполье единиц. После выполнения задания их всех распускали. Кстати, о Чупринке. Какие последние данные? У Шухевича Чупринки, по агентурным данным, очень плохо со здоровьем. Все связи с ним прекращены. Мы считаем, что он залег где-нибудь на хуторе возле Львова.
а возможно, здесь, в городе, чтобы подлечить больное сердце. Разрешите, товарищ генерал? Возможно, умышленная дезинформация. Шухевич отличный спортсмен. Был даже чемпионом Галичины по плаванию и беге на 400 метров. Возможно, что информация достоверна. Будем проверять обе версии. Все свободны, товарищи. Майор Соловьев. Есть достоверная информация, что от провода Бандеры к Чупринке послан курьер. В Чехословакии, где работают наши люди, он на связь не выходил. Вся надежда на вашу агентуру. Да-да. Да, это ключ к Шухевичу. Постараемся встретить. Запомните, никаких лишних вопросов. Ваше задание – встретить курьера, повести ее к связной. А она приведет к Шухевичу. Пароль хорошо усвоили? Так точно, товарищ майор. Стефан Чекая, гостей. Ответ? Я есть фиксирую. Хорошо. Пали, холера! Здоровый хлоп, а нога, как у бабы. Васильев, сапоги ему, быстро! Педенко, ко мне. Еще одно. Никакой самодеятельности. Самое главное, точно узнать, где находится Шухевич. Ясно? Угу. Проверь еще раз, как они усвоили легенду. Все до мелочей. Слушаюсь, товарищ майор. Давай. Ничего, ничего. Хлопцы с дивни. Кличка. Уже имя? Горіх. Здати зброю. Кур'єр до командира. Слава Україні. Героям слава. Слава Україні. ЧАО. Прошу. То де ви останній раз виходили на зв'язок до переходу совєтського кордону? Жодного разу. Коли йшов через кордон з Німеччиною, йшов сам навпомицький. Угу. Пов'язався вже тут, на місці, за порадою провідника. Добра порада. Вже забагато наших кур'єрів впало при переході. Саме тому я підтримую ідею закордонних частин ОУН проти повернення Степана Бандери в Україну. Він вам особисто передає свої вітання. Останній раз я бачив провідника в літі 41-го. Бандера прибув до Кракова, коли український легіон, яким я командував, стояв під самим совєтським кордоном. Німці готувалися перекинути війну на схід, а отже й на Україну. І ми мусили стати воюючою стороною. Розумієш, ми з самого початку мусимо заявити Україну як самостійну державну силу. Політичний провід Німеччини
не хоче йти з нами ні на який діалог. Вони не хочуть навіть чути про самостійну Україну. Але маємо прихильних до нас людей з Вермахту. Я сам особисто знаю декого з високого командування, що є в опозиції до Гітлера. Але Гітлер є реальним паном ситуації. Тут важко числити на реальний спротив. І що робити, я не знаю. Отже, іншого виходу становища у нас немає. То правда. В такому разі наш легіон стає звичайною німецькою військовою одиницею. Що це нам дає? Для того, щоб у перші дні широко оповістити про відновлення української держави, ви мусите першими увійти до Львова. Я теж так думаю. Це може початися кожної хвилини. Нам вже видали польові пайки. Дівчино, прошу рахунок. Маєш якісь новини від своїх? НКВД-сцери забрали мого брата Юрка. Не знаю, де він. Чи в тюрмі, чи вже вивезли. Чи ще живий. Слава Україні! Героям слава! Зайняти радіостанцію. Для змоги наказу не віддавати німецькій комендатурі. Вивісити український прапор. Виконуйте. Наказ, друже, командир. До тюрми. Чи думали більшовики, що залишають нам такий матеріал для пропаганди? Entschuldigung, bitte kommen. Хто такий? Der ukrainische Legion. Командир українського легіону. Wer ist das? А то хто? Sein Bruder. Його брат. Волею українського народу організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України!
разрешите... Остави! Дневальный! Дай мыться! Почему мельница до сих пор не взорвана? Умыться дай, ёп! Немцы в 30 километрах, а вы... Товарищ майор, тут конвойный взвод прибыл. Какой конвой? В подвал эту кулацкую сволочь. Расстрелять. И сбросить в колодец. А колодец взорвать. И сравнять с землей. Ну что, все, что ли? Давай, ребята, загружай. Так, а ну веселее, веселее! Вот. А это еще что? Михалыч! Убрать. Никаких передач, никаких вопросов. Разойдитесь. Разойдитесь. Дед, дай закурить. Thank you.
Друже козак, командуй перепочинок. Наказ, друже сотнику. Друже командир, там старша масакра. Їдь зі мною. Це якісь наші німці. Українські балакають. Aussteigen! Die Fahne weg! Я спеціально прибув до вас залагодити справу, доки нею не зайнялася Рейхсканцелярія. Ми цінуємо ваше добре ставлення, пане полковнику. Але на фронтовій позиції не виступимо. Ні за яких умов. Наші умови ми виклали у меморандумі до німецького командування. Визнати проголошення самостійності України, звільнити з тюрми Степана Бандеру і інших провідників, яких заарештувала німецька влада. Припинити терор проти українських націоналістів і мирного населення. Ми маємо відомості про масові розстріли у Львові, Чорткові та Коломиї. Пане сотнику, я розумію справедливість ваших вимог, але не ставте їх виконання умовою повернення на фронт. Ви ж підете під суд за військову зраду. Ми присягали не фюреру і німецькій армії. Ми давали присягу на вірність Україні. Доброго ранку, пане Гауптман. Доброго ранку. Сьогодні чудовий день. А
es bedeutet. Ich bin verhaftet. Ви дозволите, мої панове? Entschuldigung. Friedrich. Nein. Наш союз із Вермахтом виявився навіть менш тривалим, ніж ми думали. ОУН пішла в глибоке підпілля. Гітлерівський терор змусив провід формувати сили самооборони. А згодом і повстанчу армію у вигляді регулярного війська. Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю. Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників. Та здобути українську самостійну державу. В тій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя. І буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою. Та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним,
дисциплінованим і революційно-пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників. Суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь! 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 Ви ж у мене забирайте кращих хлопців. З ким я воювати? Ну, що ж я можу зробити? Мені бракує людей. Ви до літа скільки зможете випустити старшин? 2000. Під старшин? Я думаю, 3. Треба більше. І взагалі, школу треба переводити до Карпат і об'єднувати їх усі разом. Друже, командире, дехто з політиків може бути проти. Хай собі йдуть до дупи з їх суперечками. Друже Поль, візьміться на себе. Наказ, друже командир. Друже командир, ще одне. На жаль, у нас бракує капелянів. Угу. Так, владика вже знає. Дякую. Після конференції поневолених народів, що ми її провели недавно, до нас приходять нові люди. Формуються нові сотні, курені, люди йдуть до УПА. Є серед них азербайджанці, грузини, євреї, росіяни, татари, узбеки і інші. Це нам дуже полегшує контроль на визволених територіях. Тепер, що стосується трибу життя на цих теренах, друже Павленко і ви, друже Липа, мусите взяти на себе медичну службу. Подруга Галино, освіта. Діти мають йти до школи. Наша майстерня випустила нові гроші. Бефони. Це є наші векселі, наші повстанські гроші. Від нинішнього дня, коли берете від населення продукти, одяг і все інше для армії, то прошу розраховуватися цими грішми. А тепер найголовніше. Розвідка доповіла, що німці від завтрашнього дня готують широкий наступ на наші території. О 6-й годині від Ковеля до Радовичів виїжджає колона німців. Приготувалися. Василь, давай! Thank you.
Коли фронти Другої світової перевалили через наші голови на захід, ми знову мусили ставити чоло проти давнього ворога. Понад 2 роки з більшовицькими режимами Москви і Варшави билася школена кадрова армія. Далі довелося перейти до партизанських дій малими відділами і боївками. Дружу провідник. Так. На вас чекає кур'єр. Ну то що, трохи відпочили? Прошу сідати. Де це він був? А там на заході запитують про волю краю. І хто буде провідником? А про цю волю я об'явив ще при кінці війни. Я думаю, що ваші пропозиції щодо подолання конфлікту зарадять нашій справі. Гризні політиканів важко зарадити. Подивіться на цих хлопців. Ви що думаєте, вони не знають, що вони є смертники? Що вся ця боротьба, вона є на дуже далеке майбутнє? Що сили нерівні? Вони добре знають слова про героїзм і про самопожертву. Ми їх тут вишколюємо. Але вони роблять свою справу тихо і просто. Так, якби вони косили дома траву або викидали гнізь під корови. Бо так треба. Ну що, нам пора. Вам скоро в дорогу. І ще маєте багато праці. Поздоровте від мене хлопців, що з боями перейшли на захід. Та про них мало знають. Шкода. Шкода, що рейди мали не такий розголос, як ми хотіли. Але хоч Богу дякувати, живі лишилися. Постарайтеся і ви добратися. Родину маєте? Маю. Думайте про них. Це вам допоможе. Ну, щасливої дороги. Дякую. Дуже сорока. Слухаю, друже, командир. Командир. Вам не можна себе так перемучувати. Ще зроблю вам чаю з калини. Найкращі ліки. Дуже добра ідея.
солодка. А морози ще не почалися. Моя дружина теж любила калину. Ми залишимось тут. Наталко, зрозумій, це остання нагода переправити вас на захід. Більше такої не буде. Ромчику, без тебе ми нікуди не поїдемо. Я не маю вибору. Але хіба ти мусиш лишатися? Тобі ж пропонували, Ромцю. Наталко, ти мені віриш? І вони мені вірять. Мої вояки, їх 200 тисяч. Я мушу лишитися. Як там діти? Добре. Наталко, бережи дітей, прошу тебе. Чуйте. Бережи дітей. Все, кто не в форме, у папа прятались! Быстро! Вещи! Быстрее! Давай! Слава Украине! Героям слава! Зачем ты сюда сунулся? Дурак. Что тебе, харчей американских не хватало? Да. Я свій хліб їм. Хоч не вдома. А ви свій, вон як, заробляєте. Ти от що? Ти своє умне изречення оставь для следователя. Тебе это понадобится. Вы двое отведите его в гарнизон, пока не стемнело. Головой отвечаете. Будет сделано. Остальным 5 минут на сборы.
Лягай! Дякую, друже. Звідки ви тут з'явилися? Така служба. А дякувати мусите не мені, а командирові. Він контролює все на 2-3 кроки вперед. Вони всі вийшли? Так. Що це за тепер? Якісь фальшиві УПА? Чекісти? Всі вони чекісти. До стрія мусите добиратись самі. Я мушу попередити командира. Дякую. Одним словом, друже командир, вони в будь-який момент можуть бути тут. Дякую, друже Сорока. Відпочивайте. Акцію вони розпочнуть в досвіта. Маємо ще досить часу, аби пов'язатися з боївками Дуба, Крила, Кравса. Сука, опять ушел. Куда? Назад! Майор, уходите, я вас прикрою! Відходимо швидко. Дякую за службу, хлопці. Друже, командир, я піду вперед, зустрінемось у чорному потоці. Добре, йди з Богом.
Друже командир, це станичний з цього села. У них в одній хаті є шпиталька. Станичний голуб. Слава Україні! Героям слава. Бачу старого вояка. Ходім. Хлопці, на стійку. Ліщина, хутко. Обережно. Тихіше, тихіше. Побачити чужих відразу дай знати. Айда! Сідайте, хлопці. Сідайте, сідайте. То що, вже ліпше? Добре. Тримайтеся. Совіти. Хлопці, до хати. Хлопці, совіти. Все село блоковане. Поранених на середину. Зайняти оборону. Кличте надійних сусідів. Дайте мені якісь лахи. Перекриваємо дах. Хозяин? Где хозяин, я спрашиваю? Я хозяин. Ну, говори, где банду прячешь? Хлопцы, яка банда? У меня работа. Слазь. Слазь, я тебе говорю. Слазь, тебе сказали. Воля ваша. Посмотри за сараем там. Слышь, мужик, ну ты выставлять будешь? Перепрошую, я... У тебя люди работают? Магарыч ставить будешь? А, ну це як годиться? А, ви хочете, щоб я вам дав пляшку? Ну, а як же? Стевко! Стевко!
Принеси хлопцям пляшку. Угу, добре. Молодец, понял. Чтоб мои хлопцы тут тебе не наворотили. Бурячиха? Бурячиха, я спрашиваю? Да. Бубенцов. Я. Yeah. Прими. Заканчивай здесь, пошли дальше. Халат. Прошу пана. Капитан Волков слушает. Поступили сведения, что готовится похищение отца Шухевича. Слушайте внимательно. Если с ним повстречался, а? Что, бредит? Да-да, я понял. Товарищ капитан, там... Тихо, тихо. Да-да, я слушаю. Да. Алло. Ну что такое, а? Алло. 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 Да что ж такое, ну? Ну. Дежурный капитан Волков. Кто здесь? Не понял. Ёб вашу мать!
благослови Христа Божий, їду і биття вам твоїм, бо ти святий єси, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Борони вас Боже, Лусю не хвалити, як вона готує. Добра каша, правда? Найперше, Носю. Комунікат до бюро інформації ГВР. Короленко вже знає. Тяпча надійна людина. Далі. Прошу пов'язатися з тими людьми, що їдуть з Східної України. Добре. До станиць повідомили? Угу. Скажіть, що провід наголошує на важливості поширень наших ідей на східних теренах. Боротьба переходить тепер в іншу площину. Мусимо працювати на далеку перспективу. До побачення. Зеня принесла. Все-таки це небезпечно. Вважайте, хати на околиці Львова. Та нічого, це добре. Крамниця, сільрада. Хто мене тут буде шукати? Все добре. Друже провідник. Що сталося? Я гадаю, ви мусите знати. Кажіть, кажіть, що? Кажуть, вашого сина привезли до львівської в'язниці. Явко? Тут у Львові? У в'язниці? Боже, я не бачив його 2 роки. Час Києва старався тікати. Так. Але не вдалося. Чекісти привезли в Донбас. Вони з людьми, як з худобою, розлучились з мамою, бабунею. Так. А там у Сталіну вже з Марусею розділили. Тату, я хочу з тобою. Ні. Я вмію стріляти, тату. Я мушу помститися. Послухай мене, дитина Юрісю. Ти знаєш, ми боремося не за те, щоб мститися, ти знаєш. Ми воюємо проти цієї нелюдської системи. Вона диявольська.
Юрсю, тобі 14 років, ти мусиш жити. Тепер дуже тяжко. Але прийде час. Ой, Юрсю, тримайся. Нас тепер тільки двох лишилось. Типографія під загрозою. Доведеться чекати весни. Розконсервуємо приховану. І треба приготувати копії архівів до переправки. Переправити куди? До Ленінграду. Маємо там надійного чоловіка в бібліотеці Щедріна. До самої колиськи революції? Так. Якщо хочеш щось надійно від когось заховати, поклади йому прямо під носом. Панове, прошу до столу. Подивіться, тут така тиша. Вже всі більшовики полягали спати. Вже Христос народився, а ви сидите тихенько. І ніхто не колядує. І вже налито, а чомусь тихо. Ну то що? Христос рождається. Славімо Його. Славімо Його. Цей раз я не втримаюсь. Будь ласка, глядіть мене. Піште, будь ласка. Можна? А ви? Скажи.
Как она? Молчит, зараза. Ничего, молчит сейчас, попозже больше скажет. Продолжайте, только не переусердствуйте. Ну что, Роза готова? Як завжди, товаришу майоре. Аня поплывет? Обижаете. Ты легенду хорошо запомнила? Хоч до Шухевича посылайте. Чи до самого Бандери? Ну ладно, не трепись. Сейчас не до шуток. Давай, Роза. Иди. Я вже пройшла таке, як ви. Боюсь, ненадовго. Я залишаюся тут, хлопці. Ви певні? Через два дні зв'язок. Потім буде запізно. Це дуже-дуже терміново. Друже козак, подивіться, цей куманець. Його добре видно з надвору. Якщо ви його на вікні не побачите, не заходите. Подруга Зеню. До нас прийшла людина від провідника. Привітайся до неї. Слава Україні. Їй можна казати все, подруга Зеню. Тільки швидше, бо у нас немає часу. Забрати пошту в Левандівці. Друг Берест буде чекати у Пібрецькому лісі. Мамо. Та чорна курка довбе мені в голову. Що ви маєте сказати другові Берестові? Нуся буде в неділю на підзамчу. Зеню, тямся, що ти робиш? Що ти говориш? Пташка готова. Ну давай, давай. Не тяни. Усе в порядку. Вона хоче дати звістку на волю. Значит, подействовала. Хорошо. Хорошо.
Бумагу и карандаш можно передать легально. Но так будет убедительнее. Слухайте, я буду писати прохання, аби мені сестра передала пальто. Шубу думала також тут залишити, але я її відійшлю. Напишіть записку і вкажіть адресу. Сховаємо так, що й сто москалів не знайдуть. Білогорща. Вот ты где, голубчик. Это почти у черты города. Це всього лише кому передати. Он здесь. Здесь, это в его стиле. Я это сердцем чувствую. Козлов, взвод за мной! И смотри мне, чтоб мышь ты прошпанула! Есть! Шухерева, где он? Тут никого нема. Иди вперед! Быстро, наверх! Я не знаю никакого Шухерева. Я тебя спрашиваю.
пустіть. Пустіть, я не знаю ніякого Шухевича. Тут Діло. Нікого немає, я сама, пустіть. Та що ти знаєш, я з тебе душу вишиву. Тут Діло. Нікого немає, я говори. Сама, пустіть. Пустіть. Я мене того хуже буде. Тут нікого говори, немає. Діло, сука. Я не знаю Діло. Ніякого Шухевича. Я не знаю ніякого Шухевича. Я заслужив по смерті. Лавровий чи Терновий. Я лиш до кінця розділив долю своїх вояків, моїх хлопців. І хоч смерть молодого покоління на війні, це те саме, якби в природі раптом не стало весни, наша жертва не буде змарнована. Аби прорости, добре зерно мусить упасти в землю. Спаси, благий, душі наші.